Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про основні правила харчування, яких бажано дотримуватись для того, щоб досягнути суперкласних результатів. Головне – не обмежуйте калорійність свого раціону. Ви можете їсти усе. Головне – знати що, коли і скільки. Вуглеводи їмо тільки в першій половині дня – до 16:00. Після 16:00 у нас в основному білки, а також овочі. Вибираємо овочі з низьким глікемічним індексом. Так само, по можливості, намагайтеся зменшити кількість простих вуглеводів. По можливості, різко обмежити або виключити цукор, сіль, солодощі, мучні вироби, фастфуд, алкоголь. Усе це негативно впливає на наш обмін речовин і так само на наш зовнішній вигляд. Проте це не означає, що якщо вам дуже хочеться солодкого, що ви його взагалі не можете їсти. Можете. Просто в обмеженій кількості захотіли з шоколаду, з'їли невеличкий шматочок, але в першій половині дня десь до 12 години. Буде набагато гірше, якщо ви собі поставите заборону. Потім ви певний період, звичайно, протримаєтесь. В силу волі все-таки все буде добре. Але прийде момент, коли ви зірветеся і з'їсте не один шматочок шоколаду, а не одну плитку. Тому не забороняємо собі нічого, дуже хочеться – дозволяємо. Так само не забувайте про те, що ви можете готувати солодощі вдома, вибираючи правильні продукти для цього. Так само щодо частоти прийомів їжі. Ми намагаємось не відчувати голоду, тому їмо невеликими порціями – 200-250 грам кожних 2-3 години. Так само не забуваємо за правильний питєвий режим. Протягом дня ви повинні випити в районі 2-2,5 літрів, це 30-40 мг на кілограм маси тіла. Вода нам дуже потрібна теж для того, щоб пришвидшувати обмінні процеси. Так само, по можливості, слідкуйте за співвідношенням білків і жирів та вуглеводів. Оптимальним вважається співвідношення, коли білки у нас становлять 30%, жири 20%, а вуглеводи 50%. Проте завжди прислухайтесь до своїх відчуттів, і якщо, там, наприклад, ви не можете з'їсти стільки білку, не потрібно його в себе насильно впахати. Ваш організм знає, що йому краще, і зможе підказати, що потрібно їсти. Надіюсь, наші поради допоможуть вам досягнути бажаних результатів. Не змінюйте різко свій раціон, відмовляйтесь від шкідливих продуктів та звичок поступово, і я впевнена, що ваші результати просто будуть захоплюючими. До зустрічі!